Сполучені Штати нададуть Україні новий пакет допомоги на 700 мільйонів доларів. Його напередодні анонсував під час візиту до столиці державний секретар США Ентоні Блінкен. Він приїхав разом з міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Леммі. З якими ще новинами прибули політики, Руслан Сміщук розкаже. Дипломатичний десант, державний секретар США Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі приїхали в Київ після зустрічі тет-а-тет з новопризначеним очільником МЗС Андрієм Сибігою. Виходять усі до журналістів. Одна тема, яку ми обговорювали сьогодні з колегами, посилення оборонних спроможностей нашої держави. ППО, F-16, артилерійські снаряди, дрони, бронетехніка та інше обладнання. Все, що працює на перемогу. І це посилення є. Держсекретар США Ентоні Блінкен оголошує про надання Україні чергового пакету допомоги на 700 мільйонів доларів на фінансування української енергосистеми та гуманітарну допомогу. Та запевняє в непохитній підтримці з боку США. Поки ми тут зустрічаємося з вами, Путін змахує пил зі своєї зимової п'єси та націлюється на українські енергетичні та електричні системи, щоб зробити холод ще одним видом зброї проти України. Ось чому сьогодні ми оголошуємо про 325 мільйонів доларів нового фінансування, щоб допомогти підготувати до зими енергетику та електромережі України. Фінансову допомогу в Київ привіз і новий міністр МЗС Великої Британії Девід Леммі. Мова про 600 мільйонів фунтів стерлінгів. Це відповідає нашому зобов'язанню залишатися найвірнішим другом України, і я пишаюся цим. Також пишаюся зобов'язанням прем'єр-міністра Кіра Стармера щороку надавати 3 мільярди фунтів стерлінгів військової допомоги для вашої боротьби. Сьогодні я можу підтвердити про виділення 600 мільйонів фунтів вам, з яких 242 мільйони – на невідкладні гуманітарні, енергетичні та стабілізаційні потреби, а ще на проведення реформ, відновлення та відбудову. Та головна інтрига цієї прес-конференції – чи нададуть США та Британія дозвіл Україні бити вглиб території РФ західними ракетами. Ці пропозиції Блінкен та Леммі пообіцяли донести до лідерів своїх урядів. Ми пристосовувалися до того, як змінювалися потреби на полі бою, як змінювався сам фронт. Я не маю жодних сумнівів, що ми продовжимо робити те саме. Ви сказали про ескалацію. Звичайно, це один із чинників, який ми завжди враховуємо, але не єдиний. Що ж до того, хто займається ескалацією, це Путін. Це він стріляє по українських військах, які захищають свою землю, по містах, енергетиці, лікарнях. Ось це справжня ескалація. І вже завтра, за інформацією ЗМІ, може відбутися зустріч лідерів США та Великої Британії, де, ймовірно, й будуть говорити про дозволи на далекобійні удари по Росії американськими та британськими ракетами. Руслан Смещук, Анна Басова, Вадим Ревун. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.